Спідьмого милого, спідьмого милого, лиш коника ведуть. Ой, ведуть та й ведуть на чорного покрито. Ой, ведуть та й ведуть на чорного покрито. Я хотел сказать в том тосте, в двух словах, я хотел сказать... Ну ты просто чув пісні тільки від жінок. Нет, подожди. Майже. Оскільки український фольклор пов'язаний переважно з жінкою... Наведи переклади. З жінкою? Приклади пісень. Котя. Тексти. Український фольклор. Любу пісню візьми, найпопулярнішу. Цвітетери, наприклад. Кажи текст. Або чим український фольклор пов'язаний переважно з жінкою, з життям жінки. Я кажу текст пісні. Скажи мені любий текст, будь ласка. Текст любої пісні. І що це пов'язано тільки з жінкою? Напилася я п'яна, не дойду я додому.